сьогодні у США відмічають день вареників, наших українських вареників, відзначають там таке цікаве сьогодні свято. І ми, звісно, не можемо минути цю подію. І хочемо поговорити сьогодні про вареники, про українські страви з нашим наступним ранковим гостем Андрієм Северенчуком, бренд-шефом ресторану сучасної київської кухні. Доброго ранку. Доброго утра всім. Я вам дякую, що ви все ж таки завітали, та ще й з варениками якраз все як потрібно, по дрес-коду. І перше таке запитання, от всі запитують, якщо ти українець, то ти маєш любити сало. Ви любите вареники? Так, сало чи вареники? Ну, дивіться, то ж про сало питають, а ми сьогодні про вареники. Хто ж не любить вареники? Звісно, я люблю. Але тільки вдома, щоб ніхто не бачив. А чому так? Ну, це така їда, простая, домашня, тепла, уютна. Тобто вам взагалі, ресторані, як шефу, краще не показувати, да, що ви їсти такі звичайні смачні страви? Ну, всі ж думають, що шефи їдять устриці вдома ночі. І супер-краусани якісь. На самом деле ми їдемо просто їду. Ага. А ось дивіться, взагалі, ну, для нас це звична страва, а для наших друзів з інших країн це все ж таки делікатес, це все ж таки щось унікальне. А взагалі, чи є зараз у наших українців попит такі самі великі на українські страви, і особливо вареники, як у інших країн? Ну, я не знаю, як в інших странах, на іменно наші вареники, но все любят тесто, и в тесто завернуть какую-то вкусную начинку. Mm-hmm. Это придумали не мы, это, наверное, весь мир этим занимается. Вот. Но у нас есть тоже свое русло, это вареники, и все мы их обожаем. И, конечно же, иностранцы приходят в ресторан, и я, конечно, не очень этому рад, потому что моя авторская кухня не так хорошо естся, как котлета по-киевски и наши вареники. Потому что люди приходят, Chicken Kyiv, dumplings with meat, and, крем, сметана, то есть. Поэтому, да, они приезжают к нам. На вареники. Дивіться, ось цікавий момент взагалі. Я думаю, що у вас було варіантів приготування вареників, ну, вже мільйон, ви їх знаєте. Ми можемо розказати? Нет. Що-що? Ні. Ні? Ну, взагалі, знаєте, ну, от ми як готуємо вареники з ягодами, це з вишнею, те, що я знаю, вареники з картоплею. Оце те, що знаю я. Наприклад, які вареники готували у вас в ресторані, бо готували ви, і, можливо, навіть якісь незвичні? Чи була така історія? Незвичні. Ну, в ресторане сами вареники я решил сделать просто супер вкусные. То есть там, да, мясные они и с картошкой. Но тоже у нас в мясо добавляются стрелки чеснока. Это вот такие, это соцветия, которые выпускают чеснок. Я на городе работала, да, я знаю, да, прощу. И с картошкой тоже там свои нюансы есть. Вот. Оно у нас жареное, потом вареное. Потом перетерте, там теж куча-куча процесів. Почекайте, почекайте, давайте трішечки зупинимося, тому що, можливо, це зараз буде такий коротенький рецепт-лайфхак для наших глядачів. Тобто не просто відварили картоплю і засунули у тісто, а все ж таки посмажити потім. Я вам можу розказати лайфхак, як не вибрасувати їду, яка, в принципі, хороша, але ти вже не хочеш їсти. Коли ви вечором нажарили картошки так на всю сім'ю, большу, там, з луком, вкусна така картошка, вона така і хрустяча, і розварилась вже. Вот. Но її не доїли. Ви берете, перекручуєте її на м'ясорубки і в вареник, і в тесто. А що додавати ще треба? Якісь спеції? Ну, вона ж вкусна. Картошка вкусная была? Так. Ну, когда жарите, так. Вы же добавляете что-то? Ну, так. Она вкусная. Вы просто перекручиваете, засовываете в тесто. У вас отличные вареники. Вы кидаете их в морозилку, и потом, когда проголодались, там, через два дня там, сварили, и у вас есть вареники. А ось момент саме приготування вареників з різного тіста. А ви з якого готуєте, з якого порадили? Тому що в мене є одна історія досить негарного такого досвіду, я вам потім її розкажу. Але давайте зараз розкажіть. Да, давайте зараз. Ну дивіться, колись готували ми вареники для Фіна у Фінляндії з тіста гречаного. Тобто у них не було іншої муки, ми зробили гречане тісто для вареників. А туди, в начинку, ми засунули картоплю. Тобто це була гречка з картоплею, по суті. Йому сподобалось, нам не дуже. Ось, і цікаво все ж таки, чи правильно ми зробили, можливо, ми щось просто у смакових питаннях не дуже розуміємося. Які варіанти можна робити ще? Тут у мене була похожа історія. Ми коли відкривали ресторан Глек, ми, во-первых, кожен день варили борщ. Кожен з повара
каждый день варил борщ какой-то. То есть из этого мы потом вынесли самое вкусное, и угу. сейчас мы его продаем. Также с варениками. Я подумал, надо сделать гречневое тесто. Я зрозуміла. А оно, гречка не имеет глютена, и оно вообще не клеится. И, mm-hmm. и так, и сяк, и вообще никак. Вот. Сейчас мы делаем с цельнозерновой муки. Mm-hmm. То есть это сама пшеница целая, не вынуто ничего. То есть там все есть, это все перебивается в муку, и с этого делаются вареники. То есть там остаются минералы, остаются mm-hmm. все витамины. Вот, поэтому это немножко полезнее, чем звичайно біла мука. Угу. А все ж таки в такий саме вид тіста, можливо, наповнювати різною начинкою, чи бажано, якщо, наприклад, це звичайне тісто, то там ясне. Якщо це все ж таки, як ви розповіли, то там краще фруктову начинку. Ну, я не експерт по варенькам, чесно вам скажу. У мене були різні кухні в житті. І наша українська кухня, вона не стоит на первом месте, как в Италии, угу. к сожалению. Но мы сейчас пытаемся это возродить. Вот. Я уже там год с чем-то работаю в украинской кухне, и это круто. Вот. Но по поводу вареников, это ж опыт бабушек больше. И бабушка на даче, у меня есть дача, бабушка просто кипятком заливала муку, вымешивала, угу. добавляла там соль. Мы брали вишню, которая поспела в саду, и это были сногсшибательные вареники с очень легким тестом. Но такое тесто не подойдет на мясо. Mm-hmm. То есть на мясо уже там и яичко надо добавить, mm-hmm. и в морозильничек положить, чтобы оно замерзло, да. Есть разные тесто, и у нас были тоже в меню с вишней, и мы заварным способом делали. Вот эти, кстати, на пару. И там тоже свои нюансы есть, потому что в воде не варится то тесто, которое на пару. Mm-hmm. Если углубляться, тесто миллион видов. Но, по сути, есть вкусное тесто, есть невкусное тесто, все. А ось момент, що ви кажете, на пару варіння і, звичайно, в воді. Це, взагалі, що, наприклад, більше подобається людям от зараз? Наприклад, я просто і те люблю, мені все подобається. А що частіше замовляють? Ну, у нас только на пару. Тільки на пару? У нас только на пару, да. Тонке тесто, оно где-то очень отдаленное, но похоже на китайские пельмени, такие тоненькие, димсамы называются. Потому что там тонкое тесто, оно тоже варится на пару. Мы тоже варим в деревянных таких кошелках. Ну, кулинарных, конечно же. Вот. И в воде они очень плохо варятся. И тот же, опять же, пример с бабушками. Одна бабушка, которая жила в одном регионе, она делала дрожжевые, толстое тесто, вот такие именно. И есть, если углубляться в историю, то пироги и вареники, они где-то соприкасаются. Ага. То есть иногда в некоторых регионах пирогами называют вареники. И это больше к Карпатам относится туда. И где-то пироги переросли в вареники, и у нас стало определенное название вареники. Вот. То есть она вот такое дрожжевое, тяжелое, много теста. Вот такой вареник, ты его ешь, и целый день можешь в поле готовить. Вторая бабушка, я же говорю, мука, вода, и все. Я просто згадую, у каждой хозяйки свое видение на вареники. Так, ви це просто сказали про вареники, ось такі, що можна наїстися одним. Я згадую, що у нас є в родині, коли готують такі пухкенькі, прямо ось вони теж на пару. А є ті, що кидаються в воду, вони схожі на такі, типу маленькі. Ось тепер я зрозуміла, що це просто різні рецепти. Я просто думала, які з них правильний все ж таки. Ні, то правильно. Тобто, все, що подобається їсти, ти їсти, так? Звісно. Угу. Ну, ви повинні розуміти, звісно, що ви їдите. От розуміння ідеї має бути у всіх. Я думаю, що це десь треба на детском уровне закладывать в какой-то школьной программе, потому что в Дании, сейчас в Норвегии, есть целые классы, которые занимаются едой. То есть детям внедряют в голову правильность питания. То есть это очень круто, потому что ты можешь есть все, что угодно, но ты должен понимать, что ты не можешь питаться одним там фастфудом,
ты должен делать паузы, ты можешь себе позволить это раз в неделю, побаловать свой организм. Дальше ты должен есть нормальную еду. Если тебе становится плохо, ты должен перейти на более нейтральную еду, а лучше поголодать день. Ну, то есть культура еды – это не только какие-то блюда, это еще и обоснованість і розуміння взагалі продуктів. Ну, цікаво, що все ж таки ми з вами перейшли на цей момент розуміння того, що ти вживаєш і навіщо. Да. От, і я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося все ж таки наступного разу і поговоримо саме на цю тему. Так, тому що тема актуальна, тема цікава, і ми зараз всі за правильне харчування, за харчування, яке нам не шкодить, а дає нам енергію. Ну, ми хочемо до цього, але в Києві відкривається булочна. Дякую, дякую, дякую вам за перегляд цього відео і дякую вам, що ви наші друзі. Для того, щоб не втрачати можливість дізнаватися про все першими, щоб поспілкуватися з нашими цікавими гостями і, звісно, знати, як вирішити ваші проблеми, найголовніша умова – підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, написати коментар, тому що ми хочемо знати, чи подобається вам той контент, який ми створюємо. А також нагадую, що у нас є соціальні мережі Instagram і Facebook, у яких ми на вас чекаємо і зараз даруємо подарунки від продукції Jellius. Усі умови там, я більше вам нічого не скажу.